1 жовтня в Україні розпочинається осінній призов. На Дніпропетровщині повинні набрати до лав армії 1500 людей віком від 20 до 27 років. 900 новобранців відправляться на службу вже 4 жовтня. Наступні 6 сотень – у листопаді. Військовий комісар підкреслює, ніхто з цих призовників не служитиме в зоні АТО. Частина їх виконуватиме свої обов'язки в інших областях. Більшість же з них лишиться на Дніпропетровщині. Все, кому прийшли повістки, обязаны пройти медицинскую комиссию. Не все будут призваны. Будут призваны из того ресурса, который у нас есть. У нас ресурс на сегодня вот от 20 до 27 лет в области порядка 30 тысяч. А каждый 20-й пойдет на срочную службу. Но те люди, которые не придут и не пройдут медицинскую комиссию, они будут считаться как те, которые... будем говорить так, ухиляються від виконання свого військового обов'язку в особливий період.